отут був сарай, десь сюди прилетіло. Оця вся територія – це була кухня, котельна. Анастасія Риліна – жителька селища Малокотеринівка, показує, що залишилося від її оселі. Ще два дні тому на цьому місці стояли господарчі будівлі. Нині ж – суцільне згарище. Дівчина прибирає згорілі речі та будівельне сміття. Каже, її будинок вигорів внаслідок ворожого обстрілу 10 травня. Прийшли всі друзі, всі знайомі, кого покликали. Вибрали повністю все, що було тут на кухні, в сараї. Перебрали, що дрова там які-то, що осталось більш-менш. Там кришу убрали, накрили, тому що вчора почався дощ. Почали накривати, в хаті почали вбирати. Ну, ще дуже багато роботи. Анастасія згадує, того вечора поїхала до друзів, які живуть неподалік. Почувши перші вибухи, заховалися у льоху. Я почала дзвонитися сусідці. Вона трубку дуже довго не брала, я почала вже нервничати, думаю, що-то 100% не так. А потім, коли перестали вже стріляти, я дзвонилася, і вона каже, в тебе все горить. Коли поверталися до свого будинку, окупанти продовжували гатити по селищу. Анастасія каже, на дорозі були розкидані уламки від російських снарядів. Коли приїхали, горів сарай, горіла половина кухні, і воно почало переходити чуть-чуть на хату, але не прям сильно. А води не було із-за того, що прилетіло з двох сторон і там перебило здоровенну трубу, по якій вода йде. І не могли нічим не тушити, нічого, а пожарку в село не пускали, тому що ще були обстріли. І я одразу сказала, доставайте машину. Анастасія каже, згоріло все обійстя. Під час пожежі загинули і її дві кішки. Це був гараж, залазили через оце вікно, вибили його, воно ще було ціле. Залізли, почали кувалдою вибивати там навісний замок, щоб вигнати машину. Що вогонь вже був тут, все було отак завалене. І там не було ніяк пролізти. Тягнули її на тросі, хоча б машину змогли спасти. А потім почало сильно горіти. Дівчина каже, власник будинку – її батько, який нині перебуває за кордоном. Одразу зателефонувала йому. У мене був маленький песик. Він вижив, але чуть-чуть обгорів. Він забіг в хату, його пожарні достали. А дві кошечки, одна задихнулася у мене в кімнаті. А втора маленька, вона пряталась до останнього. Коли пожарні вже нам розрішили зайти потім, Артем мій почув, що вона м'явкає де-то, і ми почали її шукати, але не могли знайти. За словами голови Кошугумської громади Володимира Сосуновського, всього в Малокотеринівці внаслідок обстрілу пошкоджено 104 будинки, з них 10 непридатні для життя. Нині власники пошкоджених осель розбирають завали, закривають вікна та дахи. Допомагають їм у цьому волонтери. На даний час я вільний, є можливість допомогти до понеділка на ці 4 дні. Зростало горе, людям потрібна допомога. Вчора розгрібали тут, на других яких по порядку. Відправили нас по цьому адресу на даний час. Перекриємо до вечора. Ну це на сьогодні, це на даний час. Це потім завтра по другому адресу. Зараз перекриємо шифер, де там хто що, то стекла зашивають USB. Нагадаємо, внаслідок обстрілу Малокотеринівки дістали поранень 9 людей. Троє – працівники швидкої допомоги, які приїхали на виклик, шестеро – місцеві жителі. 1440 наборів сьогодні привезли ми мешканцям Малокотеринівки, продуктові набори, в які входить, ну, скажімо так, продукти першої необхідності і насіння для розсади. Речниця «Запоріжжяобленерго» Зарослава Цупренко повідомила, 1139 абонентів, які були знеструмлені внаслідок обстрілу, заживили. Аварійно-відновлювальні роботи завершено. Одна жіночка у нас в реанімації, там серйозна ситуація, розробила ключицю. От, і, видать, повредило всі сухожилля. І ще одна в больниці жіночка. А четверо чоловіків, один там сьогодні сказали відпустять, і троїх відпустили вже по-домашньому. Тобто вони перебинтовані, міняють перев'язки. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.